Учні Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 під час перерви вийшли на імпровізований мітинг з вимогою залишити в закладі 10-12 класи. Ліцей номер 12! Ліцей номер 12! Ліцей номер 12! Учениця однієї із паралелей 9 класу Вікторія Іванюк говорить, для неї та однокласників новина про скасування набору в старшу школу стала неочікуваною. Вирішили з паралельними класами зібратися, розклеїти плакати, зробили голосування, підписування петицій, розклеїли по школі, по кабінетам. Дев'ятикласниця Альона Боднар каже, ще на початку навчального року спланувала залишатися в 10 класі своєї школи. Ця школа за 9 років навчання стала для мене дуже рідною. Я знаю кожну дитину, кожну людину, кожного вчителя тут, і я не хочу покидати цих людей. Нам говорили, що з нас зроблять ліцей ще в вересні місяці 2023 року. Дев'ятикласниця Зоряна Ципишева говорить, задля здобуття освіти в своїй рідній школі приїхала з-за кордону. З початку повномасштабного вторгнення я перебувала 6 місяців в Німеччині і поверталася заради навчання саме в цій школі. Ми не хочемо відпускати її. За її словами, до 10 класу планували набрати 3 паралелі, адже більша частина дев'ятикласників планувала продовжити навчання саме тут. Мама учениці школи Ольга Малевич каже, на пропозицію навчатись в сусідній школі номер 9 не погодились. Там немає профілів, такі, як нас задовільняють. Тобто 12-та школа пропонує історико-математичний профіль і також профіль з поглибленим вивченням іноземних мов. Між тим, у ліцеї номер 9 змішана форма навчання, а у 12-й школі очна форма навчання, що має також велике значення. Школа має гарні рейтинги, вона входить в 10-ку кращих шкіл. Діти займають призові місця як на обласних олімпіадах і конкурсах, так і на всеукраїнських. Зокрема, моя донька отримувала премію як від міського голови, так і від президента України завдяки саме роботі з педагогами. Додає, віддавати свою дитину в інший міський ліцей також не бажає. Добре, якщо закінчиться війна. А якщо ні, для мене, як для мами, це є дуже небезпечно відправляти дитину під час повітряних, якщо в дорозі застане дитину повітряна тривога, а це година часу добиратися до города. Мати дев'ятикласниці Ірина Сова каже, батькам про припинення набору в 10 класи повідомили в понеділок 1 квітня. На минулий рік ми ще залишалися ліцеєм, яка необхідність зараз військовий час. Проводити таку реорганізацію ми збагнути не можемо. Директорка школи Оксана Отрошко на запитання, чому припинили набір в 10 клас, відповідає. Таке рішення прийнято міською радою, тобто засновником. Ми є закладом комунальної міської власності. Рішення щодо перепрофілювання або рішення щодо трансформації мережі приймається засновником. Додає, їй про рішення повідомили минулого четверга. Виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти Ольга Кшановська говорить, школу номер 12 дійсно планували реорганізувати в ліцей зі структурними підрозділами 1-9 класів. Але через тенденцію зменшення учнів в майбутньому та наявність ще одного ліцею на території мікрорайону Ракове вирішили створити на базі 12-ї школи гімназію. Точково в деяких мікрорайонах минулого року ми залишили велику кількість ліцеїв, але ми, аналізуючи, дивлячись на потенціал, дивлячись на мережу і не тільки ліцеїв, а взагалі в цілому нашої шкільної галузі, ми бачимо, що кількість діток зменшується. Відповідно, було прийнято рішення на території мікрорайону Раково в майбутньому зробити один чистий ліцей. Що означає чистий ліцей? Це 10-й, 11-й, в майбутньому 12-й клас на базі ліцею номер 9. За її словами, створити чистий ліцей та низку гімназій в мікрорайоні вирішили за рекомендаціями Міністерства освіти. Адвокатка Руслана Слободянюк говорить, з точки зору законодавства батьківський комітет має право позиватися до Хмельницької міської ради через прийняте рішення. Але питання в тому, що суди зазвичай на стороні навчального закладу, тому що говорять про те, що вимушена реорганізація і вона задля збереження ресурсів, і тому в таких позовах зазвичай відмовляє суд, але подати вони можуть. Суд мотивується тим, що взагалі думка батьків не враховується при реорганізації 10-11 класів. Більше того, додає адвокатка, згідно чинного законодавства, влада міста має право не проводити громадські обговорення перед реорганізацією закладів. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.